Це Тернопільський центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. 28 нових автомобілів швидкої допомоги марки «Сітроєн» поїдуть сьогодні до 16 районів. 14 автомобілів залишиться у Тернополі, каже генеральний директор цього центру Михайло Джус. За принципом по кількості населення дивилися і по кількості бригад. Наприклад, якщо Чортків має, наприклад, 6 бригад, значить відповідно. Якщо Підгайці мають 2 бригади, то відповідно вони один автомобіль отримали, і вони мають, наприклад, Пежоше, то буде достатньо якраз їм. За словами Михайла Джуса, машини придбали в грудні 2019 року. Щоб розподілити автомобілі, треба було проплатити пенсійний збір, а це біля 4 мільйонів, тому сесія обласної ради мусила виділити кошти такі, зареєструвати. Після проплати пенсійного збору йде реєстрація автомобілів. Коли весь механізм зроблений був, то ми ще вчора ми застрахували ці всі машини. А цей автомобіль їде до Шумська. Наш автомобіль, наша лялюсечка, вона обладнана самими останніми вимогами медичної апаратури. Тут у нас є дефібрилятор, є ЕКГ-апарати з дистанційним переданням кардіограм, є ноші, глюкометри. Також, що мені подобається у цій машині, у нас є відеокамера в салоні, і коли буде надаватись допомога, все буде фіксуватися і зберігатися у пам'яті. Любий час можна проглянути, чи правильно надана допомога, чи неправильно. Шумська підстанція екстреної медичної допомоги має 3 автомобілі швидкої допомоги, каже завідувачка цієї підстанції Ірина Білоока. За її словами, нині 3 бригади медиків обслуговують 31 тисячу населення. Цей автомобіль ми заміняємо 98-му бригаду чи 97-му, бо в нас старі 2 УАЗи старих, але ще нам потрібен один автомобіль на пункт Великі Дедеркали, тому що вже йому більше 30 років. Теребовлянська станція екстреної медичної допомоги отримала сьогодні 6 нових автомобілів. Ми обслуговуємо 3 райони – Теребовлянський, Гусятинський, Підволочиський. Кожен район отримав по 2 автомобілі. Автомобілі сучасні, оснащені всім необхідним. Електрокайорів мають телеметрію, що має можливість від хворого передавати на Тернопіль, на кардіологічний кабінет кардіолога, яка буде давати фельдшерам поради. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.